Доброго дня, це до 36 і більше. Я Наталка Якимович. І сьогодні ми будемо продовжувати говорити на тему, як жити довго і щасливо. І сьогодні ми будемо говорити про харчування. І у нас в гостях лікар-дієтолог, фуд-терапевт Катерина Толстікова. Добрий день. Добрий день, Катю. Україна очолила рейтинг країн, де дуже висока смертність людей внаслідок поганого харчування. І це дуже страшні цифри, і це дуже такий поганий знак. Це говорить про те, що ми взагалі неправильно харчуємося. Гірше, ніж будь-хто. Нам весь час ходять такі типу легенди, що ми харчуємося добре, тому що ми їмо супчики, да? А от там за кордоном вони їдять це страшне ГМО, і весь час їдять, значить, бургери і так далі. От з'ясовується, що ні. Як нам так вдалося очолити цей рейтинг? Головні причини. Ну, взагалі-то, це відсутність культури харчування, це найперша причина, яка в нас є в країні, через те, що колись там в Радянському Союзі було таке харчування по столам, так, і навіть лікувальне харчування, воно не дуже корисне, якщо ми зараз візьмемо ті столи, ми подивимося, там взагалі то сушки, то якісь супчики, дійсно кефірчики і так далі. Вся ця їжа, вона нутритивно нецінна, тобто вона не дає організму взагалі ніяких мінералів, вітамінів, клітковини. Так, вона дає якісь калорії, людина не хоче їсти там протягом 2-3 годин. І якось собі живе. Але насправді, якщо ми дійсно подивимося за кордоном, ніхто не вживає супчиків. Ну, їх там одна-дві позиції в ресторанах, і то, якщо людина захоче, вона може замовити. А більш за все, люди їдять дійсно більш калорійно, але ця їжа, вона більш нутритивна. Тобто вона містить більш нутрієнтів, які необхідні для правильного функціонування організму людини. І ось така диковинка, що наша відсутність культури, вона передається. Зараз вже стали там підлітки і дорослі, такі молоде покоління, mm-hmm. Вони більш свідомими стали, вони вже не дивляться на те, що їм казали, бабусі, дідусі, так, вони вже самі харчуються, самі влаштовують собі режим харчування. І коли навіть до мене приходять пацієнти, кажуть, а як це мені пояснити там мамі, бабусі, бо я приїжджаю і там супчики, там холодці або ще щось, такі дуже багатокомпонентні страви, які взагалі дуже велика кількість жиру, велика кількість калорій, але цінності ніякої. Ну і тоді я кажу, вам треба їх привезти до мене. Але або навіть я також займаюся освітньою діяльністю, я розповідаю лекції і дуже багато зараз, що добре навіть, да? Що приходять дорослі люди більш такого похилого вже віку, вони розуміють, що їх здоров'я вже ну ніяке. І на там пігулках, на візитах до лікаря його не збережеш. І дійсно вони починають ось змінювати все це. Дуже висока кількість людей в мене, які мають вже навіть там 40+, да? Це не старий вік, це молодий вік, але вони мають проблеми не тільки з вагою, а з артеріальним тиском, так, рані стають інфаркти, інсульти, і через це і смертність. Да, давайте от поговоримо так, щоб от люди себе, наприклад, впізнали. Давайте. І зрозуміли, що це не якісь там, типу, гіпотетичні люди, які там щось невідомо що їдять. Чим найбільше зловживають українці? Ну, по-перше, в них хаотичний прийом їжі, хаотичність у всьому. Тобто вони усюди роблять режим, окрім харчових звичок. Тобто нема правильних харчових звичок. Чим зловживають? Поїсть сніданок, да, людина, або взагалі відсутність сніданку, що, до речі, за останніми дослідженнями 2018 року, якщо людина пропускає сніданок, вже навіть ми не розбираємо який, а просто пропускає, вона збільшує ризик серцево-судинних захворювань на 30%. Угу. Це вже є, так? Сніданок пропустили десь там в обід, коли є час, вона йде на перекус, там чашечку кави, печеньки, конфетки, все, що вона має, супчик якийсь там, да, і вже потім великий перерив, нічого не їсть, бо нема робота, і приходить о 8-й годині і наїдається. Ось таким режимом живуть більшість людей, більшість. І наїдається саме перед телевізором, да, коли вмикають якісь програми, реклами і так далі, і не дивляться навіть на кількість спожитої їжі. А потім вони не можуть спати, і потім ось так день у день все це повторюється. Картоплею зловживають? Картоплю зараз вже ні, оскільки в нас просто так склалося, що в нас зараз лікує всіх Google, і це найкращі лікарі взагалі, ніж всі інші лікарі. І дійсно там можна прочитати, що картопля – це такий страшний продукт, що його не можна їсти. Але ось насправді в нас дійсно плюс те, що ми маємо дуже гарні продукти, але ми неправильно їх використовуємо. Картоплю можна їсти, якщо її правильно готувати, там варити, да, цільною. І це дуже класне джерело
не тільки там крохмалу, а це не шкідливо, це корисно, а взагалі вуглеводів, тобто наша енергетична цінність. Тому картопля – це взагалі наш стандартний раціон, який, якщо її не там зажарювати, не поливати олією, не додавати кучу всяких інгредієнтів, да, більш шкідливих, то це може бути основа раціону, здорового раціону. Зловживають найбільше зараз тими речами, які у нас на кожному кроці. Це, в першу чергу, солодощі, кондитерські вироби, це хліб, який навіть не той, да, колись давно в нас дійсно була гарна пшениця, в нас був хліб, який містить 2-3 компоненти. Зараз через цей різновид і через маркетингову політику, таку, да, хліб з злаками, хліб там ще якийсь, хліб там буряковий і так далі. Це погано? Буряковий хліб – дивіться, це погано? Це не погано, але окрім цієї нотки, які вони, яку вони продають за корисність, так? Там дуже багато компонентів, які шкідливі. Там багато цукру, там багато олії, там багато... Тобто, чим простіше взагалі вироб, тим це корисніше для здоров'я. І ось вони, люди ведуться на маркетингові, так? Там ягоди годжі, насіннячі і так далі, але вони забувають про базовий раціон, про просто картоплю, про просто крупи цільні, да, злаки, про наші бобові, які так дійсно гарно вражають, взагалі це цінніша просто, цінніші продукти. Оце зараз мене, якщо говорити там про тренди, а вони всюди є так. Завжди, да? Тобто раніше там всі боялись муки, потім боялися всіх холестеринів, які в яйцях, потім виявилося, що в цьому винні жири, зараз в цьому винний цукор. І можна зараз сказати, що зараз такий тренд, безумовно, на основі якихось новітніх досліджень, що чим менше взагалі з продуктом щось робили, чим менше продуктів різноманітних у тебе, типу, намішано в цій одній страві, тим вона здоровіша і краща. Ну, дивіться, тут саме не про кількість продуктів в одній страві, да? На одній тарілці, навіть я би сказала, а про саме в одному продукті багато компонентів. Так? Якщо ми переведемо це просто в звичайний, да, наш режим, то якщо людина просто бере там шматок м'яса, овочі якісь, так, і цільну крупу, це дуже корисне приоміже. Але якщо вона бере гранолу, в якій намішано вже, так, цукровий сироп, там, сухофрукти, ще дуже багато чого, мед, там, і так далі. Вона бере потім котлету, в якій не зрозуміло взагалі що. Вона бере якийсь готовий вже салат, також намішаний, то це не буде вважатися корисним, навіть якщо він буде з корисних начебто інгредієнтів. Бо дуже-дуже багато прихованого в цьому. І цукор, і сіль, і оцити, і різні види крохмалів для того, щоб це все зберігалося і їжа вдавалася смачніше, так? Начебто. Але вона смачніше, коли вона проста, насправді. Тобто, насправді, все одно треба уникати от всього, що нам пропонує магазин уже в якомусь готовому варіанті. Тобто, чим прості... пішов на ринок, купив собі, значить, пшеницю, навіть і млинці ці зробив, але з муки це краще, ніж купувати якісь там здорові млинці. Так, я про це кажу. Ось я завжди раджу пацієнтам, не беріть навіть там дітям, да, вже готові всі ці суміші, каші змелені, перемелені. Купіть просто крупу, звичайно, вдома на блендері змеліть її до муки або до того там варіанту, який вам необхідний. І з нього готують там млинці, бо ви знаєте, що це дійсно натуральний продукт, що там нічого не додано. І кількість навіть тих калорій буде в 3 рази менше, ніж якщо ми вже готовий виріб беремо, начебто там все фітнес або все ЗОЖ, та, воно не буде справжнім, воно не буде корисним, воно буде тільки давати шкоду людям, аніж здоров'я. Зараз тренд насправді бобових культур. Так. Ну, от людей, які цікавляться здоровим способом життя. І ніколи раніше ніхто не знав, що таке хумус. Всі вже забули, що таке квасоля, це якась була така страва бідності. А зараз от воно знову все повернулося. Виявляється, що це дуже корисно, так? Дивіться, по-перше, це рослинні білки. Вони не мають додаткових, там, скажімо, жирів, да, як це мають тваринні білки. Бо м'ясо, та сама свинина, навіть якщо ми не бачимо той жир, він є в міжм'язових волокнах, і той насичений жир, він більше 10% від раціону, він дійсно впливає на розвиток серцево-судинних захворювань. Бобові – це також білок, але він не містить жиру. Окрім того, що він містить рослинний білок, він містить ще купу клітковини. І саме це стимулює перистальтику кишківника. Це і такий тренд анті-ейдж, оскільки там є багато вітамінів групи Б, фолієвої кислоти. Це жіноче здоров'я, репродуктивна система. Ось. І тому так, люди поступово повертаються, я б навіть сказала, не забула. Да? Вони повертаються до того, що раніше було. Але все одно, навіть такі продукти треба правильно готувати. Бо і в бобових також є речовини, антинутрієнти, які шкодять кишківнику.
кишківнику, якщо їх дуже багато їсти і не вимочувати, так, там є лектини і дуже багато там таких антинутрієнтів. Тому так, давайте зупинимося, да. Як треба готувати бобові тоді? Дивіться, бобові, всі бобові, майже там крім сочевиці, бо сочевиця таке більше менш нейтральний продукт, треба замочувати і краще замочувати на ніч. Сочевицю можна до 2 годин замочувати. Потім всю ця вода зливається і в новій воді вже вариться нормальна фасоля, вона швидше приготується і дійсно вона буде містити більш корисних речовин, ніж до того. А чому так відбувається? А того, що воду у нас якраз замочування, вона слугує таким інструментом для виведення надлишкових речовин, антинутрієнтів. Як я вже казала, це речовини, які при потраплянні в організм, вони зв'язують корисні сполуки, вони зв'язують корисні метали. Залізо, цинк, кальцій. Тому начебто людина їсть корисне, але якщо вона неправильно готує корисне, вона виводить себе потрошку там всі ці речовини. І тому, справді, це дуже важливо. По-друге, багато людей, через те, що дійсно нема культури споживання, в них погана ферментативна функція підшлункової. І не всі люди там за рахунок цих бобових можуть гарно себе почувати, оскільки вони відчувають здуття, метеоризм та наповнення шлунка. І саме замочування, а потім відварювання зменшує це і поступово треба водити раціон. Це не значить, зараз ми говоримо про бобові, всі почнуть кожен день їсти. Ні, так можна і підшлункову напрягти, що вона просто скаже все, ніякої фасолі тобі більше не буде. Тому треба все це поступово водити і збагачувати раціон цими речовинами. Про небезпечні тренди. Був така величезна популярність соки фреш. Та, о, соки я фреш ранку до ночі. І всі думали, що це якась теж панацея. І лікувалися, і худли, і були цілі оці системи тиждень доставки, значить, за якісь шалені гроші соки фреш. Потім раптом з'ясувалося, що це не те, що не корисно, що це шкідливо. Так, це шкідливо, насправді. Розумієте, в нас така проблема у людей – це мислення. Всі дивляться за модою, так? От сьогодні це популярно, я буду це робити. Далі все це там наукові статті або якісь розумні лікарі сказали непопулярно, все, я не буду це робити. Але якщо б людина просто мала міру, навіть в цих соках, не було б ніяких проблем у цих качелі з вагою, і з гормонами, і проблем з кишківником. Дійсно, фреші, що таке фреші сок? Ну, про соки магазинів взагалі не кажуть, то їх краще взагалі не купувати. А фреші – це майже той сік, вичавлений просто з фрукта, концентрація цукрів, яка не містить клітковину, не містить нічого для кишківника, щоб та мікрофлора наша гарна так розвивалася. Бо в Америці це вже зараз до нас дійшов цей тренд, в Америці це вже давно. Вони слідкують саме за мікрофлорою і за різноманітністю штамів, оскільки дуже багато досліджень про те, що чим краще мікрофлора, тим краще стабілізація ваги, тим менше запалення в організмі і тим людина довше живе. Ну, є дві книжки, я навіть прочитала про кишківник і мозок. Мозок. Да, да, дуже крута, да, класна книжка, да. Але повернемося до фрешів, тому що люди продовжують вважати, що це джерело здоров'я. Не можна фреші пити самого ранку, правильно? По-перше, не можна на чи серце пити, оскільки зранку відразу надходить велика концентрація цукрів. Тобто нічого ще людина не зробила, там не випила, та не може воду випила. І зразу піднімається різко інсулін. Гормон підшлункової залози. Після цього він різко знижується, бо ситості, да, насичення нема від цукру. Він зразу смоктується, зразу в кров, і все, людина майже голодна. Вона починає їсти і може, по-перше, переїсти. Це перша проблема. Друга проблема, вона збиває оці ці системи гормонів, які призводять до відчуття голоду постійного, і людина майже втрачає контроль над харчуванням. Їй хочеться постійно солодкого, постійно того. Ось так починається проблема з вуглеводним обміном. І друга така, скажімо, позиція, те, що це дуже шкідливо для шлунково-кишкового тракту, оскільки коли людина там високу концентрацію цукрів вживає, наприклад, ті цитрусові фреші, але вона вже має гастрити або якісь виразки, вона може погіршити стан і тобто мати загострення також. Але в нас зараз люди, вони не обстежуються, вони не знають, вони побачили, що соки, клас, це корисно. Я б ще хотіла сказати, що неважливо взагалі який сік. Тобто багато людей вірять, що от грейпфрутовий – це взагалі клас, а апельсиновий або якийсь там інший – це не дуже. Якщо ми подивимося на таблицю калорійності кількості цукру, то в грейпфрутовому 11 грамів на 100 грам, а в апельсиновому 13 грамів на 100 грам. Серйозно? 2 грами цукру. В ананасовому 11 грамів, так само, як в грейпфрутовому. Нічого там навіть взагалі… Навіть я не знала. Да, взагалі нічого не міняється. А якщо людина п'є 2
200 або 300 міліграм, вони зразу 30-40 грам цукру, яка, в принципі, це добова норма для здорової людини, mm-hmm. вона зразу зранку споживає. Це вже ми не кажемо про цукерки. Я гранату. Ну, дивіться, в принципі, соки в концентровані, в невеликій кількості, вони дійсно мають користь, але краще не соки робити, а краще робити або смузі, або пюре. Тобто, щоб залишалась клітковина, щоб були оці біофлавоноїди і нутрієнти, які дійсно мають користь на судини, на серцеву судинну систему, на обмін речовин, на гормони, на довголіття в першу чергу. А якщо це просто, я кажу, а чого ви не робите? Поставте собі склянку води, ось 11 грамів цукру покладіть і пийте. Це ж те ж саме для організму, взагалі не важливо, це зі смаком апельсина чи зі смаком грейпфрута. Ось такий в нас люди в це вірять. Дійсно, це маркетинг працює стосовно схуднення. Так, вони схуднуть, але вони втратять найцінніше. Вони втратять м'язи, як я вже кажу, розум потім. Того, що м'язи – це наше довголіття. Схуднути взагалі нема проблем. Можна там забити також в Google, подивитися 5 способів. За тиждень можна схуднути, але це неправильне схуднення. І це не про здоров'я воно йде. Давай, щоб ту тему просто вже так фіналізувати, коли можна пити соки, наприклад, щоб це було в користі, не було шкідливо. Тобто... Ну, це залежить від того, чим людина взагалі займається. Якщо вона дійсно активна і в неї є там запас того цукру, який можна спожити, вона може споживати цукор в будь-яких варіантах. Тобто це може бути і сухофрукти, і соки, там фреші краще вже робити. І якщо ми кажемо про користь, краще нехай фреші будуть овочеві. Тобто морква, селера, зелень, отакі гарні фреші. Так? Вони не містять високу кількість цукру і вони дійсно містять поживні речовини. Якщо ми кажемо про фреші, які містять велику кількість цукру, то їх взагалі краще вже споживати після їжі, тобто не до їжі. Коли вже гормони на високому рівні, коли вже людина поїла нормально, так, в неї вже включилися всі процеси метаболізму, тоді вона може випити там, ну, 100 мл соку, якщо їй дуже це хочеться. Ось тоді можна. Так, я почула слово, на якому я хочу зупинитися ще раз, тобто сухофрукти – це теж, типу, не так, дуже, так? Сухофрукти взагалі, якщо перевести для організму взагалі не важливо. Це біохімічна машина. Тобто вона просто розрізняє їжу по калоріям. Вуглеводи, білки, жири, цукри там і так далі. І ось в нас велика помилка в культурі харчування через те, як я вже казала, що більшість їжі вона порожня, вона містить тільки там цукри, калорії і тому подібне. А ось сухофрукти – це для організму як цукор. Висока концентрація фруктози, фруктового цукру. Коли ми беремо фрукт і його висушуємо, велика кількість води вона випаровується. І якщо ми для порівняння візьмемо 100 грам абрикос – це 34 кілокалорії, так, і багато клітковини і всіляких там інгредієнтів, так, це там десь 2-3 штучки. А якщо ми візьмемо 100 грам корови, це 354 калорії. А це з'їдається за 5 хвилин. Тобто це там 5-6 штучок і все. Але калорійність кількість цукрів, вона різна. Ось чому на таких продуктів треба також міру мати. Тобто сухофрукти – це теж не дуже корисно. Так, це не корисно. Треба мати міру. Якщо ми хочемо їсти сухофрукти, ми можемо там, але треба їх дуже ще гарно вибирати, оскільки всі вони оброблені і діоксидом сіркою, це також токсична речовина. Якщо їсти їх великій кількості, ми окрім цукру отримуємо ще шкідливі речовини для нашого організму. Словом, люди, які перестали їсти цукерки, і почали їсти отак от жменями сухофрукти, вони не роблять не худнуть. Себе, да, не худнуть і не роблять себе здоровішими. Але дивіться, тут ще як палка двох кінців. Якщо ми порівняємо так само, як цукор і мед, да, всі люди думають, що якщо я відмовлюсь від цукру, я почну замішувати це медом, і він почне їсти це в два рази більше, ніж просто він би їв цукрів. Да, то дійсно користі взагалі не буде. Так само, як і сухофруктами і цукерками. Якщо ми цукерок там їли буквально 100 грам, а сухофруктів починаємо постійно під'їдати, так, користі взагалі ніякої не буде тільки шкода. Добре, мед – це теж, типу, багато цукрів він містить, але, тобто, його можна тільки ложечку. Ложечку, да, ложечку достатньо для того, взагалі, щоб задовольнити якісь смакові якості, бо в ложечці не буде користі, начебто. Ну, то ложечка 5 грам меду, так, ми не отримаємо велику кількість цукрів, але корисних речовин на 5 грам, воно 0,0001 сота. Так мед можна їсти чи ні? Можна, але дозовано. Дуже дозовано. Розумієте, ті продукти, які ми можемо дійсно в нормальній кількості їсти, ось, наприклад, що таке нутритивна цінність? Да? Якщо ми беремо 100 грам горіхів, так, ми маємо там 600 калорій, але в цих 100 грам горіхів ми маємо дуже велику кількість полінасичених жирних кислот, цинк, селен, магній, залізо. І такий перелік, він буде довгий. Якщо ми візьмемо 100 грам меду, ми маємо 40 грам фруктози, цукрів, да? Там якусь кількість мінералів, 0,
0,02 там десь, та, і так далі. І все, на цьому список закінчується. Тому нутритивна цінність продукту, вона дуже важлива для організму. Боже, всі бабусі, які дивляться нашу програму, зробили так. Так, а ви питаєте, чого проблеми з серцем? Бо споживаємо, ось це споживаємо, з покоління в покоління передається, там, що це корисно, що там борщ – це добре, що треба гарячінького поїсти, бо шлунково-кишковий тракт там буде добре працювати. Ні, якщо людина дійсно, там, я розказую там на лекціях, якщо дійсно людина розуміє, як працює шлунково-кишковий тракт, не потрібно взагалі ніякого цього жареного, пареного і дуже гарячих якихось бульйонів. Ні, він справиться, він гвозді переварить, розумієте? Але дайте йому просто нормальну їжу, яка має нормальну температуру, яка ще має при цьому корисність. Так, все, давайте відкидаємо всі міфи, руйнуємо, давайте. Що можна їсти. Що можна їсти? Ну, взагалі, то має бути баланс. Тобто, якщо людина хоче свідомо прийти до правильного харчування, вона повинна вирішити, що 80%, знаєте, таке правило Парето є, да? Але воно класно працює в бізнес-структурі, але чомусь в харчуванні воно не працює. Так ось, він 80% – це базовий раціон. Це ж те, що людина плюс-мінус постійно їсть, так? І він складається з цільних круп, не з пластівців, не з швидкого приготування, а цільна крупа – бобові, так, овочі, обов'язково плюс зелень, так, ягоди – це найперше, там 1-2 фрукти, потім сюди ми додаємо корнеплоди також, да? Ну і такі звичайні продукти білкові, так, м'ясо, риба, але в цільному вигляді, так, деякі споживаючі молочні продукти. Це 80%. І далі в нас залишається 20%. От сюди ми, як то кажуть, для задоволення, да? Кому що, комусь хочеться піцу з'їсти, та? Наче вона там із правильних інгредієнтів, але колись туди все намішає, то вона не дуже виходить. Так? Так само комусь хочеться з'їсти шоколаду не чорного, а молочного. Так? Нічого страшного, це всього 20%. Але люди роблять навпаки, вони витримують якусь дієту, жорстко себе карають, тиждень. І в суботу, в неділю наїдаються так, що це все просто перекреслює те, що вони робили тиждень, да? І це великий вплив на гормони і на здоров'я. І ось такі ось качелі у нас проходять завжди. Це погано. Так, йдемо далі про погане. Що робимо з алкоголем? З алкоголем дуже цікава тема, оскільки в нас ще така звичка у людей, що у нас є дуже велика кількість в календарі свят. Та? І у нас, якщо це не їжа, так це алкоголь. І насправді алкоголь можна вживати, якщо людина так хоче. Але якщо ми звернемося до там наукових якихось досліджень, та? І яка доза там алкоголя корисна для здоров'я, то вона буде рівнятися нулю. Нам не потрібен взагалі алкоголь для того, щоб ми були здоровими, розумними, гарними і взагалі встигалися робити і мали довголіття. Якщо вже давайте, людина... Катю, я зараз одразу запитаю, а ви не п'єте? Я не вживаю, ні. Я можу випити інколи, якщо мені це... Ну, я не вживаю, по-перше, що мені не смачно. Я просто не люблю цей продукт. Але якщо я можу випити, я п'ю сухе вино. Все. Якщо ми кажемо про українців, то, звичайно, для здоров'я, або щоб не шкодити хоча б йому, краще, по-перше, мати міру, тобто це не бутилка 2-3-5. Да? Бокал це... ввечері. Да. Багато хто говорить, да, наприклад, про французів. Да. І кажуть, що вони от п'ють кожен день. Але вони помірні в їжі, бо алкоголь – це також калорії. А, ну розумієте? Давайте. Алкоголь – це калорії. І якщо в нас білок – це 4 грама на 4 кілокалорії на 1 грам, то алкоголь – це 7 кілокалорій на 1 грам. Це майже 2 рази більше, ніж просто їжа. Тому, коли ми ось так от п'ємо, а ще й заїдаємо, калорійність взагалі нашої трапези збільшується не вдвічі, а втричі. І тому люди набирають вагу і проблеми з здоров'ям не від алкоголю, а від того, що вони паралельно їдять. Якщо це їжа нормальна, там якийсь шмат м'яса. Якщо ти ввечері вирішив випити собі бокал вина, то будь добрий, з'їж листок салату і йди спати. Овочі або якусь там нежирну їжу, там м'ясо, рибку, морепродукти, таке щось можна. Не можу ще не зачепити таку тему, яка, наприклад, характерна для мене. Давайте. Це про те, що я їм здорові продукти, намагаюся. І намагаюся так, коли навіть дуже сильно педантично, але я перебираю з порціями. І так, помітила таку штуку, якої не було раніше, не знаю, може це зв'язано там з віком, але я реально поправляюся на хороших класних салатах. А ось це ще один такий міф.
бо люди думають, що вхуднути треба їсти салати, да? Салати або овочі, або щось таке дуже малокалорійне. Навіть не питання вхуднути, да? Але просто я ввечері сідаю вечеряти, да. І я не їм нічого, в мене немає в холодильнику там майонезу, я не замовляю собі піцу. Да. Але я беру так, роблю на себе і на сина салат, потім з'їдаю цей салат, роблю знов на себе і на сина, або просто на сина і теж його з'їдаю. І я поправляюся, і це для мене було таким типу відкриттям, що можна реально поправитися на томатах з оливковою олією ввечері. Ну, по-перше, ми зараз не говоримо про що це там, сніданок, вечеря або обід. Я кажу про те, що, по-перше, метаболізм там після певного віку він змінюється, оскільки у жінок і чоловіків в них різний баланс гормонів і йде в дисбаланс. Коли тому, у чоловіків змінюється, коли у жінок? Ну, у жінок і чоловіків, в принципі, плюс-мінус одна є така цифра магічна, це 40. І коли ми підходимо до цього періоду, то нам треба більш прицільніше дивитися на те, що ми їмо. Так ось, коли ми їмо салати, та, або просто їжу, яка не має великої кількості калорій, це майже можемо рахувати як пуста їжа. Ви годуєте свій організм м'язами, оскільки друга проблема не переїдання, а недоїдання. Тобто, якщо ми заповнюємо шлунок, та, ми можемо з'їсти купу там, тазик цього салату, але в ньому буде там 120 або 130 калорій для організму. Але ми насичені за рахунок клітковини. Вона набере воду, вона заповнить там шлунок, і ми майже там 2 години не хочемо їсти. Але ми не добрали за день калорії, виходить, і ми от такими салатами ми просто руйнуємо м'язи, а жир лежить, він не буде зменшуватися. А через те, що організм таким часом постійно буде знаходитися в дефіциті, гормони скажуть: ага, я в стресі, мені треба більше. І він почне набирати вагу. Він просто набирає вагу за рахунок води, за рахунок утворення жирних кислот. Так в чому моя тоді проблема? Як мені з цього вийти? Вам треба передивитися раціон, і овочі повинні бути не основним прийомом їжі, да, не просто салат, а вони повинні поряд на тарілці ось бути, так як грам 150-200, як просто джерело клітковини і гарних нутрієнтів. А все інше має бути калорійна їжа. Тобто м'ясо, рибка, якась крупа, бобові. Тобто але те, якщо я ввечері почну їсти кашу, то я теж буду поправлятися. Ні, це також міф. Чорт, ну. Так прикольно, цікаво. Дивлячись на те, що ви їли впродовж дня. В мене пацієнти дуже багато їдять, навіть макарони деякі їдять ввечері і чудово худнуть. Справа в тому, що дійсно перед сном, там за 4 години, там, до 8 вечора треба взагалі закінчити їжу, будь-яку їжу, яка б вона не була. Але якщо ми вечором переїдаємо саме цукрами або вуглеводами, та вуглеводну їжу, це знижує, це піднімає інсулін, це знижує інші гормони, які нас вночі відновлюють, спалюють жир, дарують нам молодість. Тому з цієї точки зору, краще не їсти велику кількість вуглеводів, так? Краще раціон складати з жиру, там, білка і овочей якихось. Або вуглеводи, які мають низьких лікарів хімічний індекс. Наприклад, бобові. Ось бобові чудово ввечері. Хумус на вечерю. Замість салату їсти на вечерю хумус. Так, чудово. Взагалі. І каші можна. Але як вони повинні бути цільні. Цільна крупа, гречана крупа, наприклад. Там кіноа зараз можна, модна все така. Все одно маленькі порції. Дивіться, от порція залежить від того, що ви поклали на неї. Якщо ми покладемо... Ну от каша. Давайте, я вирішила, що я буду намагатися замінити, значить, свою вечерю. Да. І мій вибір – це каша і салат. Скільки його має бути? Салату має бути не більше 150-200 грам. 150 це залишиться. Це нормально. А каші? А каші десь також 100-150 грамів в готовому вигляді. І все, і більше нічого. Ні яблучка, ну, ні, якщо... ні бокальчика вина. Ну, бокальчик вина ж це можна випити, якщо ви нормально весь день прожили. А яблучки і всі фрукти краще їсти після сніданку або ще краще після обіду. Ну і вже останнє запитання. Кажуть, що має бути зараз... Раніше ж вважали, що має бути багато прийомів їжі. Да. А зараз, якщо людина здорова, тобто там є якісь нюанси, якщо хвора, але якщо людина типу здорова, молода, активна, то 3-2 прийоми їжі. Більше того, наприклад, якщо ти з'їв сніданок
а потім з'їв яблуко, а потім обід, а потім вечеря, це все прийоми. То яблуко – це прийом їжі. Латте – це прийом їжі, кава з молоком – це прийом їжі, кава з цукром або чай з цукром – це прийом їжі. Все, що має калорії для організму – це їжа. Тому деякі 10 разів їдять, якщо ми перерахуємо, я вам серйозно кажу. Тому так, якщо людина здорова, в принципі, вона хоче йти шляхом здоров'я до голіття, то треба робити великі проміжки між прийомами їжі і оптимально для всіх починати хоча б з трьох. Але якщо людина до цього їла 7 разів або 10, да, то спочатку краще не робити там 3-разове харчування, а зменшувати потроху, робити на 4 рази, потім на 3. І навіть на 2 рази не всім показано. 2 рази так, воно призводить до довголіття, але це має робити людина, яка вже має здоров'я, вона вже має гарні гормони, гарний там баланс метаболізму і все інше. І краще, якщо на це її спрямує лікар. Бо всі зараз послухають так і почнуть дворазове харчування. Дворазове харчування ще більше може викликати проблеми, ніж п'ятиразове харчування. Дійсно, дробне харчування – це погано. І, коротше, яблучко і лати – це є прийом їжі. Тому, якщо я поснідала, з'їла яблучко, потім я побачила грушу, потім я пообідала, так собі красиво, здорово, збалансовано, а потім я випила каву і з'їла маленьке тістечко, таке малесеньке, просто горішок в тісті, я його з'їла, а потім на вечір я, в принципі, переїла. Так, от з цього і починається. Треба шукати, чого ви доходите до вечері і набираєте вагу. Тут вечеря взагалі не при чому. Тут може бути будь-яке, що на вечерю. Але якщо за день людина не їла нормально, та, вона навіть може десь йшла в офісі, оце дуже розпросюджена тема, йшла, о, цукерка десь кого, о, дай випити каву, о, пішли покуримо, та, або ще щось. І усюди калорії, усюди. Вона цього не розуміє, бо треба ж поживати, а всі ці калорії, вони лються або розсмоктуються у роті, і ти їх не відчуваєш. Ось того дійсно ми набираємо таку нормальну калорійність до вечора, і ми так робимо кожен день. І все. Дуже дякую, було дуже цікаво, надзвичайно. Так. Я точно після нашого інтерв'ю буду змінювати свої харчові звички і напишу на Фейсбуці про результати. Давайте. З нами в гостях була Катерина Толстікова, це була програма «До 36 і більше». До зустрічі.